Екзотика мерзне. Рослини Запорізького дитячого ботанічного саду не витримують нульової, не те, що температури на мінус 20. Тому там понад 4 тисячі рослин обігрівають пічками-буржуйками. Стара опалювальна система в теплиці не працює. Єдиного на Європу дитячого ботсаду не ремонтували вже два десятки років. Коридорами гуляє крижаний протяг. Серед кактусів і папороті там живе і не менш екзотична тварина – мавпун Чіп. Його перевели до навмисне обладнаної кімнати. Аби не хворів, працівники ботсаду зігрівають бідаку червоним вином. Бо певні, що людська чарка кагору перед обідом знімає Чіпові стрес від морозу. Чіпчик, треба согріватися, на вулиці холодно, зараз тобі вина дам. На, тобі вино, кагорчика, согрійся.